Причин. І після цього це значення може бути викликано і використано. Ми ж, наплювавши на цю задумку, намагаємося зрізати шлях, підмінивши у субкласі методи, які містять фундаментальні проектну поведінку. Тобто тепер set desirable temperature перестав записувати температуру у контейнер desirable temperature, а get desirable temperature перестав звідти читати. Але клас brand C boiler все одно залишився потомком boiler. Будучи його особливим випадком. І продовжує працювати по закладеним у бойлер принципах, частина з яких уже поламана. У таких випадках потрібно або наслідувати від інших абстракцій, або писати субклас, який працює строго по правилам батьківського класу, якщо це взагалі можливо. Тому що наслідуючий клас повинен доповнювати, а не замінювати поведінку базового класу. Іншими словами, якби у нас був автомобіль, створений для поїздок, то, і тут малюю автомобіль, і якщо ми в нього вставимо новітній, новітній, скажімо, бензиновий бак, він поїде. Старий бензиновий бак, він поїде. А вставимо ми туди унітаз, він не поїде, тому що ми повністю замінили базову поведінку, здатність їздити. Якщо розвинути думку і уявити, що наш автомобіль встановлений в туалеті якогось крафтового кафе і задумувався, як круте дизайнерське рішення інтер'єру туалету, то заміна двигуна автомобіля на унітаз принципи підстановки Барбари Ліскал не порушить. Як треба? Так що ж треба було зробити, щоб коректно використати бойлер бренд C у рамках існуючої архітектури? Найбільш винахідливі проєктувальщики поскакали зі свого місця і перебили. А не треба так використовувати наші класи. Треба виправити клієнтський код. Чого ви його так пишете? От можна у ньому замінити місцями строки, рядки з викликом set desirable temperature і initialize device, і все запрацює. Але хіба комусь з нас незвична ситуація, що код класів пише один програміст, а клієнтський код до них зовсім інший і зовсім інший час? Де гарантії, що ваші класи будуть використовувати тільки так, як ви цього хочете? Треба проєктувати з розрахунком, що клієнтський код до них буде ваяти ідіот. Не промажити. До слова, тут може бути відсилка до інкапсуляції. Енкапсула. Взяття у капсулу. Потрібно надійно захищати свої механізми від зовнішніх впливів, у тому числі від кривих рук. А хтось може сказати, наприклад, таке: давайте перепишемо initialize device в абстракції boiler, щоб при ініціалізації субкласу зразу створювати температуру, яку треба. Звичайно, відповімо ми. Тільки ти забув про принцип відкритості-закритості. Open-close principle. OCP. Другий принцип solid. Визначення звучить так. Класи повинні бути відкриті для розширення, але закриті для зміни. Тобто, коли я, програміст, який пишу клас, написав свій клас, все, він незмінний, його не можна замінювати. Його можна розширювати. Тобто, можна робити його дочірні класи, але ті дочірні класи повинні тільки розширювати функціонал, а не переписувати його. Вони мають бути інші класи, які пишуть інші програмісти. Це вже їхні класи. І вони до мого класу не мають лізти. Мій клас вже написаний. Його не можна міняти, бо це порушує принцип відкритості-закритості даних. Класи мають бути відкриті для розширення, але закриті для змін. Це означає не
Доторкайтеся до стабільно працюючих класів. Не переписуйте їх, не дописуйте. Субкласуйте і вже там уносіть нову поведінку. Чому так? Тому що старий код надійний. Він 200 разів протестований і перевірений у бойових умовах. Він працює і не треба його ламати. 100-500 бойлерів бренд AB стабільно працюють. Плюс субкласувати і переписувати дві зовсім різні задачі по своєму об'єму і часу. Субкласувати – це унаслідувати від батьківського для свого класу. А переписати наново – це треба повністю все, весь функціонал переписати. Тут випливає два запитання. Перше. А як на рахунок помилок? Як ми можемо виправляти баги у закритому для зміни класі? Відповідь. Баги треба виправляти. А принцип OCP відноситься до проєктування, а не до баг-фіксу. Тобто, коли проєктувальники проєктують, вони мають врахувати принцип OCP, що базовий клас ніхто не повинен змінювати. От і все. Друге питання. А як же рефакторинг? Хіба можна проводити рефакторинг у класі, який не можна змінювати? Відповідь. Проводіть рефакторинг, але ця подія, за нею буде, тобто вона кличе за собою попереднє створення плану рефакторингу з прогнозуванням боків наступної перестройки. Рефакторинг – це перепроектування, повне перепроектування, переробка, новий архітектурний цикл. Тоді як OCP ніякі не пере. Це принцип, який приказує не пороти гарячку. Все одно, як би ви у себе вдома перекладали проводку кожного разу, коли вам треба, перемістити торшер, лампу. Тобто вам треба перемістити лампу, ви маєте повністю всю проводку зняти і перекласти її в іншу сторону, щоб лампа там запрацювала. От. Таким чином, створити бренд C-Boiler, не нарушуючи принципи підстановки Барбари Ліско і враховуючи принцип відкритості і закритості, можна, наприклад, так. Клас Brand C-Boiler, Extend C-Boiler, який має function, Initialize Device, в якій через API Brand C домовляємося з пристроєм попрацювати, передаємо по API потрібну температуру з this getDesirable Temperature і дві функції, function getWaterTemperature, function heatWater. Ми субкласували бойлер в бренд C-Boiler, врахували OCP без підміни поведінки базового класу. Врахували LCP. LSP. І так, ми бачимо, що принцип підстановки Барбари Ліско логічний. Інакше всі 100-500 бойлерів підуть спати, а один буде працювати. Ми не можемо перевірити його порушення деякими ідеями, синтаксичними аналізаторами і тому подібним. Ну, хіба що тести в допомогу, якщо знаєте, де копати. Користуватися DIP здатний тільки людський мозок, який розвинув у собі здатність до абстрагування і філософії. У всякому випадку поки що, але це вже інша історія. Післяслів'я. Про порушення будь-яких принципів проєктування. Порушувати їх можна, а інколи просто необхідно. Але робити це треба, розуміючи, до яких наслідків це приведе, користуючись фармацевтичною мірою. Користь, яка повинна була би бути, більша, ніж можливий ризик. Усім бажаючим продовження. Рекомендую прочитати книгу Еріка і Елізабет Фрімен «Паттерни проєктування».
Бажаючим продовжити, рекомендую підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Сподіваюся, ви зрозуміли для себе, що таке принцип LSP. Ставте лайки, підписуйтесь.